Якщо нас доганяє втома, нехай спорт підтримає тебе. Так, час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Троє загиблих і п'ятеро поранених. Такі попередні наслідки сьогоднішньої атаки росіян по Харкову. Про це повідомили в обласній поліції. Окупанти обстріляли місто близько 13-ї години. Пошкоджені восьмиповерхівка та виробничий цех у Холодногірському районі. Спалахнула пожежа на площі понад 1000 квадратних метрів. Це звичайна типографія, цехи з виробництва меблів і лакофарбової продукції. Серед поранених – працівники підприємства, двоє в важкому стані. Триває рятувальна операція і, на жаль, кількість жертв та постраждалих може бути більшою. В області закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, яка зараз оголошена в багатьох областях. Минулої доби росіяни атакували на Херсонщині 18 населених пунктів. Є загиблі та поранені. Через обстріли у херсонській громаді пошкоджена газова мережа високого тиску. Без газопостачання залишилися жителі кількох населених пунктів. В самому Херсоні теж було гучно. Там зараз працює наша Ольга Чайко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць про ситуацію в регіоні. Ну, так, ми сьогодні, поки були в Херсоні, то було більш-менш спокійно. От напередодні ми чули оці всі вибухи. Напередодні було гучно, отримали поранення двоє літніх людей. Одна 75-річна жінка отримала через росіян контузію у Береславі. Також 82-річний чоловік був поранений дроном, саме російським дроном. Сьогодні ж з'явилася інформація, її виклала ОВА, про те, що між Садовим та Антонівкою загинуло у своїй машині двоє цивільних людей 40-річного віку. Також сьогодні обласна адміністрація виклала відео наслідків вчорашніх обстрілів в Херсоні. Там постраждав будинок, житловий будинок. У людей в квартирі повилітали вікна, також там постраждав дах. На диво, ніхто не загинув і не був поранений. Це колись такий був елітний район у центрі міста, він неподалік Дніпра. Зараз там пошкоджені абсолютно усі будівлі, однак там продовжують жити і працювати люди. Ось що вони нам розказали. Від першої години вони почали, потім вже десь о 10-й, о 11-й обстріли продовжились, і обстріли вже були по всьому місту. Тобто неможливо сказати, то був чи центр, чи будь-який інший район. Тобто вони стріляють усюди. Маю сказати, що життя у місті триває, курсує громадський транспорт. Вчора нам вдалося поїздити на одному з маршрутів, на якому працює водійка тролейбусу Ольга Бойчук. Вона вже стала такою легендарною особистістю, у неї досить часто беруть інтерв'ю. Ця жінка, ну, як на мене, просто героїня. На початку серпня вона потрапила під обстріл росіян, у неї були постраждалі люди, поранені прямо на її маршруті, і вона їх прямо на цьому ж тролейбусі звозила по всіх лікарнях. Вона нам розказала, що мешканці Херсона їздять досить часто. Проїзд у громадському транспорті тут є безкоштовний, однак всі намагаються завершити всі свої справи у першій годині дня. Зараз ми десь з 7:30 до 6:30 вечора, а раніше ми працювали по 11-12 годин. От зараз просто що комендантський час, і люди оце до обіда там свої справи пороблять, то реально нема кого возити. Банки, пенсійні, там налогові служби пішли, от, і потім вже вдома сидять, тому що теж скільки воно обстрілів. Ну, власне, магазини продовжують працювати у місті. Не всі, звісно, більшість приміщень взагалі забиті фанерою. Там просто по надпису «Працюємо» можемо зрозуміти, що там є люди, що там відчинено. Однак ми познімали у одному мережевому закладі, там є і розетки, де можна завжди зарядитися, і поїсти можна, і купити щось можна. То там взагалі асортимент, на диво, такий самий, як у столиці, ціни майже такі самі. Також там небагато є відвідувачів, люди намагаються за один день прийти, все скупити і повернутися додому. Так само люди, які приходять на роботу, вони щодня ризикують своїм життям. Прошу послухати. Людям потрібна робота, це по-перше, а по-друге, ну там тримаємось друг друга, там підтримуємо, спілкуємось кожного ранку, як справи в кожного, тому що місто обстрілюють кожного дня і всі живуть в різних районах, тому переживаємо друг за друга.
така ситуація на Херсонщині. Зараз визирнуло сонечко, трошки у людей завжди покращується настрій. То сподіваємось, що сьогоднішній день все-таки буде більш тут тихим. На це і сподіваємось. Дякую, Оля. Це була Ольга Чайко з нами на прямому зв'язку з Херсону. Атаку на місто Енгельс, де базуються стратегічні бомбардувальники Росії, здійснило головне управління розвідки Міноборони України. Це підтвердили наші джерела у спецслужбах. Робота була результативною, цілі вражені, заявили там. Наслідки ще уточнюють. Низка потужних вибухів пролунала в Енгельсі сьогодні вночі. Міноборони Росії та місцева влада переконують, що це нібито ППО збило 4 безпілотники і жодних пошкоджень немає. Водночас місцеві жителі повідомляли, що вибухи були дуже потужними. У мережі поширюють і відео, яке це підтверджує. На прикордонні Чернігівщини вже кілька місяців тривають роботи з фортифікаційного укріплення. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Північ» і додають фото. Будують оборонні рубежі та систему інженерних загороджень. Військові працюють пліч-опліч із цивільними будівельниками та інженерами. У командуванні запевняють, вже наявні захисні споруди зможуть значно уповільнити ворога у разі атаки на цьому напрямку. Нині ж ситуація на північному кордоні стабільна. Польські фермери на сьогодні оголосили загальнонаціональний страйк. Серед вимог, як і раніше, блокада агропродукції з України та відмова уряду Польщі від європейського зеленого курсу. З нами зараз на зв'язку з Польщі кореспондентка Радіо Свобода Наталія Волосацька. Наталія, вітаю, вам слово. Вітаю, Оксано. Важка середа, так у Польщі вже називають сьогоднішній день. Блокади доріг і протести у різних містах країни. За інформацією поліції, акції аграріїв відбуватимуться у 600 місцях, і у них візьме участь приблизно 70 тисяч людей. Ми зараз у селі Закринт на в'їзді до Варшави. Тут трасу блокує зо 200 фермерів та 50 тракторів. Аграрії палили фаєри, а на одному з автомобілів ми помітили агітаційний плакат Української партії Конфедерація на вибори до місцевих органів влади. Багато тут і поліції, правоохоронці скеровують транспорт об'їзними шляхами. Також над протестом час до часу літає поліцейський гелікоптер. Фермери незмінно вимагають обмежити наплив сільськогосподарської продукції з поза Європейського Союзу, у тому числі з України, і суттєвих змін у європейському зеленому курсі. Всі зустрічі і переговори, які відбуваються, це затягування часу. Так, аби фермери мусили йти на поле і не могли протестувати. Але вам це не вдасться, бо ми будемо протестувати до кінця. Зелений курс, на наш погляд, не потрібен. Він суперечить інтересам і не тільки фермерів, але й інших людей. Щодо зерна з України, Білорусі і Росії, воно такої якості, що нам хіба палити, а не споживати. Це моя думка. Я вважаю, імпорт треба заборонити повністю. Тому ми тут стоїмо і маємо надію, що це нам вдасться. Фермери анонсували, що сьогодні зупиниться вся Польща, що люди через блокади не потраплять на роботу, учні до навчальних закладів. Знаємо, що частина шкіл скасувала навчання у школах. Аграрії закликали у знак солідарності цей день провести з ними на протестах. А от перехожі, з якими ми вже встигли поспілкуватися, не підтримують таку форму протесту. Кажуть, автошляхи не те місце. Я би хотіла, щоб фермерам краще жилося, але цього страйку я не підтримую. Врешті уряд не може зробити всього за місяць. Треба трохи терплячості і розуміння. Навіщо ускладнювати життя іншим? А якби їм заблокувати в'їзд на поле? Хоч частина вимог польських фермерів, зокрема, які стосуються кліматичних і екологічних норм, Єврокомісія вже задовільнила, але аграрії кажуть, що не зупиняться, поки усі їхні умови не будуть виконані. Дорогу до Варшави саме у цьому місті аграрії планують блокувати аж до вечора. Колего. Дякую, Наталя. Це була кореспондентка Радіо Свободи Наталія Волосацька про страйк поляків. Факти СІТВ продовжують серію сюжетів про великих платників податків. Прозорий український бізнес, який попри повномасштабну війну та всі складнощі працює, дає стабільні робочі місця, дбає про своїх працівників, розвивається, інвестує в нові проєкти. Наша наступна розповідь про одного з найбільших вітчизняних мобільних операторів – компанію «Водафон Україна». Докладніше в сюжеті Василя Саф'янюка. Можна зруйнувати мости,
але не зв'язок між нами. Де би я не був? Відбудуємо дім. Ми все відбудуємо. Головне – зберегти наш особливий зв'язок. У другій половині 22-го мобільний оператор Vodafone Україна, як і вся держава, поступово оговтувався від перших наслідків великої війни і рахував втрати, а їх було багато. Лише аварії за час повномасштабки вже було понад 620 тисяч. Бували такі випадки, коли наші інженери відбудовували, піднімали базові станції по 5, 7, 10 разів. І це не поодинокі випадки. От, і зрозуміло, що наші збитки, вони зараз, мова йде про мільярди, мільярди гривень дійсно. От, але незважаючи на це, от те, що нас дуже тішить, те, що ми інвестуємо в мережу більше навіть, ніж у довоєнний час. Розвиток мережі, побудова нових станцій та інфраструктури дає змогу навіть в умовах великої війни стабільно працювати, сплачувати податки та підтримувати власних співробітників. Нині у компанії Vodafone Україна працює майже 5 тисяч людей. Особливу увагу тут приділяють мобілізованим та їхнім сім'ям. Ми зберігаємо середній заробіток за всіми мобілізованими колегами. У нас створена гаряча лінія, на яку можуть звернутися з любим питанням або запросити допомогу наші колеги військові, їх родини, і ми в межах своїх можливостей допомагаємо по різним напрямкам. Також за два роки повномасштабного вторгнення одним із важливих напрямків роботи стала різноманітна допомога військовим, волонтерам, медикам і постраждалому населенню. Це майже 11 мільярдів гривень податків. Це більше 9 мільярдів інвестицій в розвиток мережі, в розвиток цифрової інфраструктури, в базові станції, в обладнання. І це 1,7 мільярдів гривень нашої допомоги – фінансовою, матеріальною та безкоштовними послугами і гаджетами. Отака математика. Все чітко, все працює. А це вже повсякденна праця технічних груп, які забезпечують мобільний зв'язок. З одним із головних нинішніх викликів – ймовірними блекаутами – тут впоралися. Замінили акумулятори, а також подбали про потужні генератори та пальне для них. Як можемо, ми підтримуємо мережу. Мережа працює в штатно-стабільному режимі. На зараз, якщо відштовхуватися від цифр довоєнних, мережа забезпечує зв'язок більше як на 90% від свого довоєнного стану. Загалом Vodafone Україна оговтався від великих втрат, яких зазнав з початку великої війни. Адже більшість його абонентів мешкали саме у східних та південних областях України. За цей час у центрі та на заході України збудовано понад 5 тисяч нових базових станцій. Зараз давайте я вам смс-ку спитаю, там будуть у вас налаштування. У Vodafone Україна переконані, що окрім розвитку мобільної мережі та високошвидкісного інтернету, потрібно загалом розвивати цифрову інфраструктуру. Саме вона допоможе після нашої перемоги активно відбудовувати всю економіку України. Василь Сафянюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, єдині новини. Росія втратила майже 600 тисяч барелів нафти через удари українських безпілотників. Про це пише видання Bloomberg. Зокрема, про це повідомив генеральний директор міжнародної енергетичної групи Ганвор Груп. Такі атаки завдадуть удару по російському експорту і скоротять його на сотні тисяч барелів, йдеться в статті. Компанія «Ганвор» була великим торговцем російською нафтою до повномасштабного вторгнення в Україну. Однак припинила співпрацю після початку бойових дій. Нагадаю, за останній тиждень українські дрони атакували одразу кілька російських нафтопереробних заводів. Костюми хімзахисту не допомогли. Держприкордонслужба затримала 8 чоловіків, які намагалися втекти з України. У гумових костюмах вони пройшли через Кучурганський лиман, але попалися. Організаторам втечі вони заплатили кожен по 5,5 тисяч доларів. Обом шахраям повідомили про підозру і вже обрали запобіжний захід, а на 8 утікачів склали протоколи та скерували справи до суду. На цьому і це всі новини. З наступного випуску для вас працюватиме Петро Дем'янчук. Гарного і тихого вам вечора і ночі. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.